сказала навсегда. Уйдут под воду города, дожди, ветра, магнитуда в 9 баллов Рихтера. Вспоминай теплый май, где твои тонкие пальцы кудри касаются. Я ищу оправдание, но не получается. Я хотел бы с тобой никогда не состариться. Мне важное, не важно. Друзі, Роман Бахарєв в ефірі у нас сьогодні в гостях. Це соліст гурту «Бахрома». Доброго ранку. Нагадуємо, це ранок. Так? І ми вже прокинулися, ви вже точно прокинулися всі твої пісні. Пісня класна, мені сподобалась. Так, у мене перше запитання було, а є диск, щоб послухати? Є, можна послухати в інтернеті, звісно. А ви маєте сказати, диску поки що немає, але приходьте на мій концерт. Да, диска поки що немає, але я всіх приглашаю на наш концерт, який стоїться в Києві, київляні, 29 ноября, в цю п'ятницю. Приїжджайте в Гоголь-клуб, це на Лівому берегу, на Березняках. Хто доберется, милості прошу. Так, у нас, до речі, буде розіграш квитків на ваш концерт, але про це трошки пізніше. Запитання таке, тексти пісень пишете самі? Да, стараюсь. Намагаєтесь, так? Що, ну, можливо, під впливом чого творите ці тексти? Про що співають? Ну, про кохання, звісно. Ну, звісно, звісно, мене ж окружають люди, любимі, дорогі мені люди, і вони мене... Как сказати, вдохновляє. Просто у кожного артиста є якісь свої маленькі секретики. От, наприклад, ми про це вже говорили. Колись там Тімоті розповідав, що він любить сісти в авто і по нічному місту їздити, йому щось там якісь тексти навіває. Хтось там, можливо, пише в себе вдома в студії, чашка кави, там папіроса, і він собі пише. А от ви як? Яким чином це відбувається? Ну, я стараюсь, щоб, це може бути громко прозвучить, але я стараюсь, щоб це у мене все рождалося, а я не придумував нічого. Тому що придумане, це як... Искусство и искусственное, и что впервые появилось, то ли искусство, то ли производное от него. Поэтому мне хочется верить, что все-таки у меня они рождаются, а я их не придумываю. Вдохновение приходит самостоятельно? Да, само по себе. Я не знаю, как это происходит, но приходит. А до чего можно приурочить этот концерт, який в пятницу будем? К пятнице. Ну, потому что... Тобто ви установники гурту п'ятниця, так? Нет, потому что много людей, которые сидят в офисе перед мониторами, стучат пальцами по клавиатуре, и им в пятницу хочется прийти, оторваться, и, собственно, мы это сделаем. Ну, взагалі, насправді, ну, ми знаємо так, що зараз ви працюєте над своїм першим альбомом, так? Він, коли вже його завершите, чи, можливо, вже завершили? Нам осталось совсем немного, совсем чуть-чуть. Мы с нетерпением ждем, равно как и те люди, которые ходят на наши концерты. Нам осталось буквально свести несколько песен, отдать на мастеринг, и альбом готов. Поэтому мы обещали релиз уже осенью, но мне не хочется теперь ничего обещать, потому что, к сожалению, не все от нас зависит, но я думаю, совсем в ближайшем, скором будущем. А ось так, можливо, жартома, але все ж відчуваючи таку втому від буденної роботи за комп'ютером, напевно, тому що самі колись працювали, можливо, десь в офісі, чи ні? Чи все життя займаєтеся музикою? Я работал в офисе, но недолгое время, но это все равно было связано с музыкой. Поэтому все же я был постоянно рядом с музыкой. Просто до чого запитав, що тільки перший альбом оце маєте створити. Тобто що було до того, що передувало? Можливо, участь в інших проектах? Нет, просто не было как-то... У меня даже не было желания его издавать, потому что на тот момент я понимал, что... Можно просто издавать песни какие-то, выкладывать их в интернет, и альбом не нужен. Но все же, пройдя какой-то путь определенный, набравшись опыта, я понимаю, что альбом нужен в первую очередь для меня самого, чтобы отрезать определенный промежуток времени и начать делать что-то новое. Але альбом – це не єдине, що ви зараз готуєте. Ви зараз готуєтеся до українського турне. Взагалі-то не тільки Україна, ще й Росія, якщо напевняюсь, так? Естественно, конечно, очень бы хотелось. Ну, да, мы гастролируем и там, и здесь, с
у нас неплохо получается. Тобто це буде фактично презентація цього нового альбому? Так, це, собственно, буде тур в підтримку пластинки. Все ж таки, цей альбом повинен бути створеним не лише для вас, а, напевно, для ваших глядачів, які так само мають можливість, дякуючи нашій програмі, потрапити на ваш концерт. Отже, запитання від нашого гостя. І так, дорогі друзі, скажіть мені, пожалуйста, скільки знаків в сі бемоль мажорі? Спасибо. Ну, я думаю, що ті, хто мають музичну освіту, так, зможуть відповісти без проблем. Але насправді, хто перший дасть відповідь на Фейсбуці, так, то і отримує, власне, два квиточки на концерт, який відбудеться, ще раз повторюся, 29 листопада у Києві. Що ж, ми бажаємо вам вдалого виступу і сподіваюся, що так само вже наступного разу прийдете сюди, можливо, в компанії ваших колег і з презентацією альбому. Домовились. Лідер гурту «Бахрома» Роман, дякуємо ще раз. Спасибо. Наша програма триває, і тепер вже слово Ангеліні Муняк, прогноз погоди.